Ручний гранатомет та понад 400 набоїв. Такий арсенал був захований серед речей в автомобілі. Його винюхала бельгійська вівчарка на блокпості Павлограда. Адель, так звуть собаку, нещодавно заступила на службу, а вже має неабиякі успіхи. Тільки за цей тиждень вона знайшла 8 хованок боєприпасів у автівках. Наша Софія Москаленко провела день з мобільною групою кінологів. Блокпост. Поліцейський зупиняє нібито випадкову автівку на перевірку. Водійка відчиняє двері та багажник. Нацгвардієць веде до машини вівчарку Адель. Тут починається її робота – пошук зброї. Хорошо, умниця. Хорошо, тут. Хорошо, ще. Біля однієї із дверей Адель сідає. Так показує кінологу. Щось унюхала. При огляду транспортного засобу було виявлено магазин з міськими патронами. Цей магазин під заднє сидіння нацгвардійці поклали навмисне, аби продемонструвати, як працює службова вівчарка в реальних умовах. Її нюх заточений виключно на запах зброї. Його не переб'є аромат ані парфумів, ані їжі. Тренування – це ззовні виглядає як гра. Постійно мотивуєш собаку до гри за портом. У собачий м'ячик кінолог закладав речовину, що пахне як зброя. З часом Адель звикла до запаху і стала знаходити боєприпаси. Собаку тренують на запах, на масло, на зброю, на вибухівку, на патрон, на порохові гази, на ці всі подразники. Адель – наймолодша собак військової частини. Їй всього рік. На службу бельгійська вівчарка заступила декілька тижнів тому. За цей час у автівках на блокпості знайшла чималий арсенал зброї. Більше ніж 1500 боєприпасів, декілька там гранатометів, вибухових речовин, мін там і десь більше 20 гранат. Кінолог Владислав виховує Адель з 2 місяців. Вони разом їдять, сплять і, звісно, заступають на чергування. Це як донька моя, то я відносюсь до неї як до людини. Зранку я прокидаюся, і вона вже на мене клаться, щоб я прокидався і вставав діяв місці з нею. Постоянна зайнятість потрібна їй. З понад 50 службових собак військової частини Адель – єдина, хто спеціалізується на пошуку зброї. Утім, побачивши її результативність, у кінологічній службі вирішили – тренуватимуть ще декілька вівчарок для служби на блокпостах. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.